Станом на 25 січня у світі близько 100 мільйонів інфікованих на COVID-19, зокрема 450 тисяч виявили за минулу добу. Лише в країнах Європи більше 140 тисяч нових хворих. В Україні статистика демонструє зниження захворюваності. Що стосується приросту захворюваності, ми теж бачимо позитивну динаміку у зменшенні кількості випадків. За цей тиждень, який ми звітуємо, нових випадків коронавірусної хвороби зареєстровано 1781. Тоді як попередні тижні ми мали 2337, 2200, 2700 випадків коронавірусної хвороби. Отже, ми бачимо позитивну динаміку від впроваджених карантинних заходів. Режим помаранчевої зони не такий вільний, як мріяли, зокрема, заклади культури та їхні шанувальники. Знову заборонено проводити масові заходи за участю понад 20 людей. В кінотеатрах, театрах та їм подібних закладах наповнювати зали можна тільки наполовину, а в музеях і галереях пускати одну людину на 10 квадратних метрів площі. Від сьогодні розпочали свою роботу кафе, ресторани, але є обмеження у їх діяльності щодо часу роботи. Тобто діяльність їх припиняється з 23 до 7 годин ранку. Під забороною залишається робота нічних клубів, дискотек, а також під забороною залишається планова госпіталізація, крім там окремих виключень. Такі заходи планують продовжити щонайменше до кінця березня 2021 року. В цілому ж по всьому світу та, зокрема, в європейських країнах протиепідемічні заходи лише посилюють. Французькі лікарі радять уникати розмов або телефонних дзвінків у метро, автобусах або в громадських місцях, де соціальна дистанція неможлива. Зараз там діє найтриваліша комендантська година у Європі – з 6 години вечора до 6 години ранку, а ресторани і туристичні об'єкти закриті. В Німеччині продовжили посилений карантин до 14 лютого, щоб стримати поширення мутованих видів коронавірусу. А Ізраїль законсервувався, повністю призупинив міжнародне авіасполучення з 26 по 31 січня. Олена Пічуріна, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.